Україна – це місце, де народилися мої батьки, друзі, родичі, знайомі. Україна – це моє все. Це мій дім. Тому я не хочу бачити збройних протистоянь у моєму домі. Україна – єдина та мирна країна. Ukraine is my country. Here I have a lot of good friends. Ukrainian people are kind-hearted, generous, hospitable and patriotic. I am proud to be part of Ukraine. Україна – це мій дом. Я родилась і живу тут. Україна большая, і всі ми такі різні. Но нас об'єднує одно. У всіх нас б'ється велике українське серце. І всіх нас одно желання – мирно жити в нашому общому домі. І не важливо, на якому язикі ми розмовляємо, ведь ми єдині. Україна неділима. У кожного з нас одна єдина батьківщина. Перш за все, це те місце, де ми народилися і виросли. Для мене це Україна. Добрі та щирі люди, чарівні краєвиди, чисті ріки – це все моя Україна, а ми її діти. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. Моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. Моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує. Моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, таракони, Карпати в зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.